Привіт, дівчатка! Сьогодні ми з вами зробимо гарний та швидкий макіяж з нарощеними віками. Я, звичайно, знаю, що дівчата нарощують вії задля того, щоб не малюватися. Але іноді так хочеться щось вчудити, щось таке класне зробити, коли вії нарощені. Тож, сьогодні ми зробимо його швиденьким і почнемо ми з тонування. Кожна з нас, як квіточка, має свої певні нюанси. Я, як квіточка, маю веснянки, іноді маю поодиноку висипку, і таке теж буває. Тож, я хочу зараз спочатку підготувати своє обличчя, як готує художник холст для малювання. Тож, я зараз легко підтонуюся, і ми з вами почнемо робити макіяж очей. Я беру тональний крем, як завжди, я тонуюся пензликом. Мені це подобається, це значно пришвидшує всю роботу. Пензлик в мене великий, тому що обличчя в мене велике. Тож починаю я тонуватися завжди з тих ділянок, на яких ніколи не буває мімічних зморшок. Іноді кажуть, розставте цяточками. Не вірте нікому, не треба нічого розставляти цяточками. Іноді кажуть, тонуватися зверху вниз. Ні, класний, самий класний спосіб – це дійсно тонуватися, починаючи з тих ділянок, де в нас ніколи не буває зморшок. Тут ви можете навалити свого тонального крему скільки завгодно, тому що саме тут він ніколи не буде видимий, якщо, звичайно, ви підготували шкіру, але я знаю, що мої всі дівчатка знають, як правильно готувати шкіру до макіяжу. Ми наносимо швиденько тональний крем, він вирівнює обличчя, він допомагає нам ще додатково зволожити і захистити нашу шкіру, а за рахунок пензлика наноситься вкрай швидко. Звичайно, окремий пензлик я беру для відпрацювання ділянки довкола очей. І я дуже рідко наношу особливий якийсь коректор на ділянку довкола очей. Зазвичай мені вистачає свого звичайного тонального крему на діляночку довкола очей. Ми зараз зачепимо з вами такий момент, дуже класний. Цей макіяж буде підходити, дівчата, для тих, хто не вміє працювати з верхньою повікою, тому що верхня повіка потребує все-таки знань і навичок певних для того, щоб з нею гарно відпрацювати. Там треба розтушовку вміти робити, нанести тіні правильно. І певно ви помічали, що іноді ми, коли робимо макіяж на верхній повіці не дуже правильно, то з таким макіяжем ми можемо виглядати старше, ніж ми виглядаємо без мейкапу. А от макіяж, в якому ми будемо задіювати лише нижню повіку, так як сьогодні, він не робить нас старшими. Ніколи-ніколи не перекладаю я на функції тонального, функції коректора, тому ті діляночки, які я хочу додатково опрацювати, діляночки, які є з висипкою, я наношу на них окремо коректор від висипки. Я обожнюю коректор від Studio, на нього зараз промокод, ви всі є в нашій групі Viber. Тому коректор з антисептиком, він містить саліцилочку, він буде протягом дня підсушувати мої прищечки. До речі, вони чомусь з тягнім часом взагалі ніколи не виходять на поверхню. Вони так вийдуть, подражнять, мене повимахуються, а потім геть ідуть і все, і не лишаються на обличчі. І це є добре. Десь тиждень в мене розсмоктується кожна висипка, трошечки рум'ян, і я про неї забуваю. Рум'яни я завжди люблю, я їх трошечки наношу, тому що коли ми підтоновуємося, ми закриваємо наш власний рум'янець, той, що нам притаманний від природи, і тому ми його повертаємо нам на обличчя. Кремоподібні рум'яни тримаються дуже довго. І я візьму фікс-пудру. Фікс-пудра від Чинчта – це класний спосіб фіксувати мейкап на літо, тому що вона якраз дуже класно абсорбує. Вона абсолютно прозора, немає жодного відтінку, тому підійде кожній дівчині. Єдине, що її не потрібно використовувати на шкіру без використання зволоження, без використання вашого зволожуючого засобу, тому що тоді вона може вам трошки підсушити шкіру, тому що фікса пудра – це пудра професійна,
Вона створена для зйомочок і вона дуже сильно абсорбує надлишок жиру. Я полірую пудру, щоб вона лягла дуже тонким шаром, і кінчиком пензлика виполіровую пудрочкою, щоб її не було помітно. Ну що, на мій погляд, в принципі, жінка готова. Тобто можна було би вже йти підкорювати світ, але вам буде не цікаво, тому я вам покажу зараз макіяж очей з нарощеними віками, або макіяж для тих дівчат, які не вміють малювати верхню повіку і стикаються постійно з одною тою самою проблемою, коли розмазується зовнішній кутик ока. Кого розтікається зовнішній кутик ока, буде цікаво. Для тих дівчат, хто дивився цей макіяж в Фейсбуку, теж буде цікаво, тому що я його показувала сіро-коричневим олівцем, а зараз я хочу вам показати його з чорним. На цей коректор теж зараз діє промокод. Це один з професійних коректорів Stargazer. На жаль, цей бренд вже не має представника в Україні. Він є, цей коректор є недорогий і дуже прикольний по кольору. Він містить трошечки шимера, дуже класно лягає і, власне, підкреслює скули. І ви його можете наносити ще в якості тіни на повіку. Зараз я не буду це робити, але їм не можна підкреслювати ще верхню повіку. Ну що, віє. І критична точка. Що таке критична точка? Критична точка, дівчата, це зовнішній кутик нижньої повіки. Чому вона називається критичною? Тому що тут завжди розмазуються всі тіні і розмазуються всі олівці. Правда? Правда. Тож давайте я вам покажу лайфхак, як можна цього уникнути. Я, як візажист, який намалював дуже велику кількість наречених, часто бачила на весіллях, я ще супроводжувала часто наречених на весіллі, і дуже часто бачила на весіллях, що візажист попрацював, залишив наречену, а вже, ну, наприклад, з нареченими так не можна було дивитися. Дивіться, що таке супроводження? Я їздила за нареченою, підправляла макіяж їй, її мамі, але були дівчата, які ходили до інших візажистів, і, власне, я дивилася за їх макіяжами. Тобто ця ділянка часто розмазується, і спостерігаю в інших жінок. Зараз я візьму чорний олівчик. Минулий раз я брала сіро-коричневий. Кому чорний за яскравий, ви можете натомість взяти, наприклад, E05. В нас є такий гарний олівчик, він русявого кольору. І замість чорного виконати ділянку, власне, сіро-коричневим олівцем. Теж на олівчики від студіо зараз діє промокод, і ми починаємо. Що ми будемо робити? Ми будемо уникати цю ділянку, ми її взагалі не будемо промальовувати. Тобто ми відступимо трошечки простору, десь 3-4 мм від зовнішнього кута, і почнемо промальовувати. Я намагатимуся тримати дзеркало так, дівчат, щоб вам було видно, і одночасно і в камеру, і щоб було видно мені. Я відступаю. Зараз давайте так зробимо. Я малюю повністю одне око, потім я вам малюю на папері, я роблю вам креслення, і після того я малюю друге око. Це буде найкращий варіант для того, щоб ви зрозуміли. Чому чорний? Чому чорний олівець? Тому що 99% нарощених вій майстри виконують чорним кольором. Тому чорний олівчик буде доречний, не буде дуже яскравий. Ми тільки його трошечки розклинюємо до зовнішнього кутика. Тобто чуть-чуть його робимо більше широким до зовнішнього кутика. Далі ми беремо з вами пензлик і розтушовуємо олівець. Я беру пензлик такий, як олівчик, пензлик копиця називається. І я розтушовую олівець до центру. Не забувайте, не мусить бути обірвана лінія. Тобто ми мусимо його розтушувати до центру, а потім розтушувати по краю. Дуже хороший в мене настрій, тому ловіть його. Ловіть, забирайте собі. Тому що сьогодні можу поділитися своєю хорошою енергією. Далі що ми робимо? Далі ми беремо нашу палетку стабільну, тому що в нас для повсякденного використання. Тут є прозорий колір, русявий колір і сіро-русявий колір. Я зараз беру прозорий колір і обкреслю свій чорний колір прозорими тінюшками. Я просто отак от зараз обведу по краю прозорим кольором. І обов'язково, не дивлячись на те, що олівці від студіо стійкі,
я обов'язково завжди закріплюю олівчик тінями. Виглядає дуже натурально і закріплює вам цю конструкцію. Суха тінь завжди закріпить жирну. Але ви не зможете так само зробити самими тінюшками, тому що тіні, нанесені без олівця, не дадуть вам потрібного шару. Олівчик примагнічує тіні на повіку, олівчик підсилює стійкість тіней. Я взяла зараз 49-й відчинічта, такий русявий колір, він дуже-дуже багатьом дівчатам підходить. Це базовий колір, він класно, ну, якби, таке базовий колір, це як змішати колір шкіри, колір волосся і колір очей. Цей олівчик підходить, ой, олівчик, кажу, тіні підходять більшості дівчат. Зробили. Далі я беру молочного кольору олівчик від V-Studio, такий вот, молочного кольору, перламутровий, і відпрацьовую собі слізову. Для чого це потрібно? Бачите, починає трошечки світитися білочок, і обов'язково наносьте на виворіт слизової, тобто на цю діляночку, яка вперед дивиться, тобто трошечки біля коренів вій, тоді буде більш стійкішим ваш варіант макіяжу. Я беру водостійку туш, тому що зараз в Чорногорії 35 градусів спеки, тому туш я беру водостійку відчинічта, щоб вона в мене не відбивалася, щоб вона мені не доставляла проблем протягом дня. Я вмацькалась в туш рукою, це нормально. І я промальовую нижні віки. Якраз вам до порівняння буде два ока, буде вам видно, яка різниця, коли віки промальовані і коли є тіні на нижній повіці. І дивіться, як розпахнуто, акцентовано і дуже симпатично виглядає око з промальованим низом. Вже не такими об'ємними здаються віки нарощені, вони вже виглядають дуже натурально. І я думаю, що і я думаю, що жоден чоловік не побачить, що ви намальовані. Взагалі, коли ви підмальовуєте нижні вії, то верхні виглядають вже не так штучно. Вони виглядають вже гармонійно, правда? Вже немає відчуття, що тут нарощені війки. Вже вони виглядають краще і гармонійно. Ну що, малюємо на аркуші. Дівчата просять намалювати вирівнюючу лінію. У мене троє діточок. Старший, правда, живуть вже не зі мною, тому що хлопцям 18-21, але я маю ще маленьку квіточку 5-річну. І ввечері я гуляю з Мелісою, тому в обідній час мені значно простіше провести ефір. Теж підписуйтесь на YouTube-канал, там теж шукайте, як Євгенія Кононенко. На YouTube є дуже багато всього. Є, як я народжувала Меліску в Польщі, є моє весілля, є старезні відео, можете подивитися, як я старіла. Окей, поїхали. Поїхали, малюємо. Так? Малюємо на аркуші. От у нас такий масив нарощених вієчок. Такі вони темнесенькі, чорнесенькі. Що ми робимо? Що ми з вами робимо? Ми знаємо, що отут от, буде критична точка. Вона буде розмазуватись, тому що коли ми посміхаємося, у нас верхня і нижня повіка тут зустрічаються. І дивіться, коли я посміхаюсь, навіть того проміжку абсолютно не видно між верхньою і нижньою повікою. Правда? Правда. Тому цей макіяж вас забезпечить від того, щоб у вас той кут розмазався і зробить ваші очі акцентовані. Далі що ми починаємо? Ми беремо чорний олівчик і починаємо його наносити десь до серединки. Ну, це залежить від форми ока, в кого дуже випукле, сюди краще дуже не залазити. В кого око вузьке, можна залізти трошки сюди. Ми наносимо чорний олівчик, і оцю діляночку, дівчата, ми не задіємо абсолютно, пропускаємо. Далі ми беремо пензлик і розтушовуємо спочатку сюди, до внутрішнього краю, а потім зовнішній край розтушовуємо, отак от по краю. Добре. Потім ми беремо з вами прозору тінюху, прозору таку от тінюшку верхню,
04 від V-Studio. Зараз теж на них, на всіх промокод діє, беремо прозору тінюшку, обводимо по краю. І я наразі зафіксувала русявою тінню 49 від Чинчита. Рум'яна – це теж мої улюблені трієчка, здається, зараз Маша мене поправить. І цей такий русяво-золотистий відтінок теж на слізову ще перламутровий. Ну, я не намалювала його на малюнку, тому що ну, в цьому, по суті, немає сенсу. Так. Я, відступаючи від краю певну діляночку, підкреслюю нижню повіку. Якщо у вас віки не нарушені, візьміть 0,5 олівчик і він русявого кольору, і тоді ваш макіяж буде дивитися ще більш натурально, повсякденно і дуже просто його виконувати. Нанесли. Я зазвичай, дівчат, наношу симетрично, ліве і праве око. Це я для вас зробила, щоб ви просто бачили різницю. Тому зараз я за основу беру це око і, можливо, трошечки більше завжди зроблю праве, тому що десь тут вже розташовано, я можу сильніше зробити, ширше зробити лінію. Це не страшно, в макіяжі можна завжди щось підправити. Беремо олівчу копицю, розташовуємо досередини, не забувайте. Боги, як мене візажисти завжди забували тут розташовувати. Він мусить м'яко, плавно переходити досередини. Не мусить бути відірваний в жодному варіанті. Розташовуємо край. Я люблю купити синтетичне, тому що воно абсолютно тоді не колеться. Розташовуємо зовнішній край. Тепер беремо прозорі тінюшечки і обводимо по краю. Для чого ця маніпуляція? По-перше, край буде більше розташований. По-друге, темні тіні вже ляжуть не таким. Дивіться, крас, вуаля і все. Я чому вам показую ці тіні? Не тому, що мені прям там дуже агресивно хочеться вам їх продати. Ні, цю палітку я шляхом проб і помилок підбирала. В мене тіней, дівчата, дуже багато. Я така собі просто покупайко. Я всюди, де я не є, я купую щось. Я зараз вам покажу останню помаду, я купила від Guerlain. Така красуня, така розкішна, просто неймовірна. Я не втрималася, в мене помад відкритих, ну, може, штук 50. Все одно не втрималася. Так само я в Beauty Free завжди купую тінюхи, всякі різні, але ну, досить рідко ними користуюся, але дуже люблю косметику і дійсно не бережу планету, купляю все, що на мене дивиться. Я знаю, що так не можна, але я просто капець, як люблю косметику. Якби її не любила, то я би, певно, не ділилася би з дівчатами можливості її використання. Я навмисно зараз вийшла до вас в ефір без макіяжу, щоб ви подивилися, що всі ми однакові, що немає нікого досконалого. Що я теж маю веснянки, я теж маю якісь прищики. То є добре, що нам всі завжди дівчата демонструють свої постановочні фото, відфільтровані фото, і нас ми поринаємо в комплекси. А насамперед ми мусимо знати, що ми всі однакові і всі маємо певні недоліки. Порівняємо трошечки це око більше розташоване, ніж інше. Це дійсно це з-за того, що ми не робимо паралельно, ну, тобто одне око і друге робили послідовно. Я чуть-чуть добавлю тіні на нижню повіку тут і вирівнюю асиметрію. Ще знаєте, яка ситуація? В мене з тої сторони світло, а з тої сторони стінка. Тому це око може завжди дивитися доволі світліше. Тому що з тої сторони світла. Ну як вам? Як? Коментуйте. Так, і давайте нанесемо помадочку, якусь цікаву помаду. Знаєте, що мені хочеться? Мені хочеться якоїсь темної. Як ви думаєте? Як ви дивитесь на те, щоб я нанесла якусь дуже темну помаду? Можна зробити нюд-нюд помаду, якийсь блиск, але тоді би я вже зробила би акцент і на бровку в тому числі. Я би ще підкреслила брову. Ну, тоді треба мені буде олівчик для брів підшукати. Зараз ми тоді зробимо брови. Такі собі брови активні. Мій улюблений 200-й олівець русого кольору від Чинчита. І ми тоді зробимо такі акцентні брови. Будуть очі, нема мочі. Тому що коли, так, в мене перманент, але коли я наношу тональний крем, то перманент завжди, ви помічали, певно, що будь-який перманент холоднить після тонального крему, тобто трошечки стає більш сірішим,
Десь пробивається в нього блакитний відтінок пігменту, тому що тональний крем не темний і він трошечки нам підхолодняє бровочку. Тому бровка стає світлою і стає більш холодною. Вау! Бож! Яка Зульфія. Так. Трошечки я прочесу їх догори. Ну і вже, звичайно, темної помади не буде. Буде така бровка активна і без темної помади. Тоді помада буде світла, буде якийсь розкішний блиск. І зачешемо верх наші бровочки. Ну і тоді губи вже мусять бути. Так, зараз розфокусуйтеся, подивіться на мене заново, наново і подивіться не на брови, а на макіяж в цілому, тому що мене саму брови зараз лякають. Вони доволі темні, але брови можуть бути на 1-2 відтінки темніше кореню волосся, тобто по правилах вони такі можуть бути. І зробимо красиву. А, я вам обіцяла показати помаду, яку я в Duty Free купила. Помада Guerlain такого кольору, червоний, металік називається, червоний металік, такий от я колір собі підкупила останній. Помад я маю дуже багато, що сказала, що буде світле, а зробити червоний, давайте зробимо червоний, буде як ця, як дівчинка, яка дуже сильно хоче комусь сподобатися. Таке називається, я одягла все лучше сразу. Металік такий прикольний відтінок. До речі, я в аеропорті була абсолютно без мейкапу, і він мені сподобався той, що, тим, що він без макіяжу. Мені дуже пасує під колір очей. Тепер верхню наматила. А для того, щоб у вас не було кисетних зморшок, навіть в 42 ручки, відправляйте, додавайтеся в Viber. Я сьогодні вам подарувала там масажик для ділянки губ від кисетних зморшок. Це масажик з нашого курсу, зараз у нас триває 21-денний курс. І один з масажів вам змонтувала і поставила в Telegram і Viber. Коли ви трошечки вийшли за контур, вам не подобається, витирається це в зворотньому напрямку. Я не хочу збільшувати, заокруглювати дуже губи, тому що я буду, ну, прям, ну... Матері, це можна? Блять, ні, дать не взяти. Сама в себе попитала, сама собі дозволила. Дівчат, кому складно, ви можете собі контур допомагати олівчиком контурним. І це можна робити не тільки до помади, це можна робити і після помади, абсолютно точно. Такий от чудо-аксесуар з окремим люстерком, яке можна підправити помаду протягом дня. Така от собі штука. А мені чомусь, знаєте, чому захотілося, тому що, певно, макіяжу багато, мені захотілося волосся або заправити, або забрати, щоб бути не білявкою, а бути вже такою трошечки більш брюнеткою. Ну що, ми з вами зробили цей чудовий макіяж для нарощених вій. Він доволі простий. Якщо він вам сподобався, поставте лайк цьому відео, задавайте питання в описі, підпишіться на мій канал, далі буде.